Це буде активними Євромайдані. Я просто іншу ідею. Для того, аби не надати зробити. Власне, ви представника Нас нема такої потреби, щоб розчищати Майдан. От палаток, от барикад. У нас є така потреба, щоб навести порядок. Порядочний повністю палаток. Привести в порядок, щоб люди не боялися до нас сюди ходитися, в першу чергу. Щоб масово до нас ходили. Створити, поставити палатку, який буде інформаційний центр для народу, а не для сотників, і лише для бійців і так далі. Іменно для народу. Чим ближче ми будемо з народом, чим більше народ нам буде довіряти. Посадити людей, які будуть постійно спілкуватися з народом. Постійно всі зауваження, всі, і потім координувати ці зауваження, збувати в кучу і робити те, що хоче народ, а не те, що ми хочемо. Але, здається, інші сотні вас не зрозуміли, оскільки вони... Я розумію. В основному проблема... Власне, друга сотня сьогодні одноосібно вирішила зачистку барикади зробити, не погодивши це із Центральною Радою Сотень Майдану, коли входять більше 30 сотень. Вчора представники другої сотні були на засіданні Центральної Ради Сотень Майдану і про сьогоднішній захід не повідомили. Таємно вони зібралися це провести, знаючи, що ми маємо сьогодні акцію коло адміністрації президента підтримати матерів загиблих синів на сході. І, крім того, ми мали запитати у президента, яка доля нашого звернення, яке наслідком якого було рапорт Литвина на звільнення Державної прикордонної служби головою. Тобто друга сотня зірвала сьогоднішній захід. Зрозуміло, що і захід зірвала, і зробила це абсолютно самовільно, без жодного погодження. При тому так, що вони були вчора присутні на зборах, загальних зборах. У представника другої сотні, чи є у вас якісь аргументи щодо того, наскільки законні в рамках Майдану ваші дії? Я говорю так, як є. Вчора були ми на раді сотників, да? Допустим, є 3-4 людини, які рішають там всі питання. Там нема такого, що, допустим, вчора навіть, я не знаю, хто-то представляв яку сотню, ну він каже, дайте слово сказати, йому не давали це слово сказати. Я не ходив ні на раду самооборони Майдану до Парубія, на штаб, на збори. Я не ходив сюди на збори. Я всього-навсього був присутній два рази. Рішаються всі вопроси, але не рішаються те, щоб навести порядок в собі. Починаємо в собі наводити порядок, а потім вже дивимося далі. А то в нас підтримується зараз бардак на Майдані, предлагається упорядочити палатки, предлагається поставити барикади чисті, щоб не були барикади з того сміття, з тої резини, яка горіла в своє время. Щоб очистити Майдан оцього всього, вплоть до того, щоб визвати пожарників, щоб вони це все вимили і поставити чисті бетонні барикади. Ні хрена. Людини, здається, конфлікт вичерпав, дійшли якогось консенсусу. Давайте зауважу, брехня, що на зборах не надають слово. Надають слово усім, тільки в порядку, згідно наших правил. Крім того, друга сотня сьогодні найняла 30 чоловік і люди сказали по 300 гривень за сьогоднішню роботу. Цікаво, звідки кошти у другої сотні? А скільки у вас кошти на ці всі акції? Ми якщо робимо, то робимо своїми руками, нікого не нанімаємо. Ви казали, що на другий день зробите самі цю роботу, то на даний момент вже прийшов тиждень. І ви не робите цього. Ніхто барикади то не буде. Друга сотня поставила пріоритет зачистка барикади, замість того, щоб взяти участь у акції, якої чекають матері. Добре, яка доля чекає другу сотню? Ви залишаєтесь так само на Майдані, об'єднуєтесь, чи цей конфлікт буде продовжуватися? Після сьогоднішньої акції, непогодженої другою сотнею, мабуть, буде ставитися питання на засіданні Центральної Ради Сотень Майдану про виключення цієї сотні із Центральної Ради Сотень Майдану. І моя думка, що навіть залишити погроза Майдан. Це не погроза. Це погроза мене даже не інтересує. Друга сотня, замість того, щоб ходити на певні акції і вимагати від влади певних змін, займається зачисткою Майдану.
За чистки Майдану не буде. Власне, друзі, зробите барикади, ми запалимо барикади. Зрозуміло, певно. Поки довезуться на Майдан, бачите, на Майдан поміщити Україну. Зараз ми виступив проти Янукова. Боже, ви зараз керуєтеся рішеннями Парубія. А ми де були? Тільки один Парубій? А тепер що, Майдан Рус? Знести Україну знести, так? Парубій – це та людина, яка об'єднала людей. Створила Рус. Перекладі стоять і будуть хвати нам розколювати Майдан і Україну. Хто об'єднав Майдан? Ну, Парубій же. А після чого? Що він сказав? Проти Януковича. Розходіть. Після чого? Що він сказав під Верховною Радою? Дозвольте, будь ласка. Під Верховною Радою. Що вони сказали? Не було його близько. Я там був. Близько. Близько. Дуже близько. Ви виконуєте рішення Парубія на сьогоднішній день, так? Ви підпорядковуєтесь Парубієві, так? Ми підпорядковуємося... Просто нам. Чекаю. Людям. Чи Парубіє? Ні. Парубіє. Знімаєш лоза людям, подивися. Слухай, я з тебе знімаю бронежилет. Подивися лоза людям. Ось руками попроще. Ти можеш сказати мені, блядь, ну і руки не простягати. Поняв чи ні? Поняв чи ні? Тебе вже потрібно протягувати руки тільки за те, що ти сюди прийшов. Що сказав Парубій і друге, коли ми прийшли під Верховну Раду? І такий з Майдану, гайно, як його там забув звати. Ми не дамо, приходять, сказав барикади. Зразу після так. Того, як їх вибрали, Майдан розігнать. Ти от ви працюєте. А Парубія треба притягнути до відповідальності, що вони здали Крим. Притягнути, розібратися, вони здали Крим. Коли приїхали з Сагайдачного, моряки підійшли до мене і говорять, ми своїми силами, нам не потрібно було ніякої допомоги. Ми в Криму справлялися, у нас було багато війська. Але була дана вказівка, коли навіть бій ішов на території частин, здати зброю на склади і опечатати. І це з Києва дзвінки. Тому це зрадники такі, як ти. І розбиратися тут потрібно. І йди, чоловіче. Не розходиться. Так ви прийшли? А я? Я прийшов, сказав, що треба об'єднати Майдан, наоборот, упорядочити. Барикади поставити на мети. Хай людина скаже, ну що ви розповідаєте про Севастополь? Ось ця територія Майдану, там де упорядочити на мети треба. Для тебе важливо? Для тебе. Хто тебе уповноважить? Дивіться, розумна людина, упорядочить? Так. План. План. Я вчора приносив. Важливо інакше. Хай всі Рада Майдану затвердить. Заблокували все. Чого? Була Рада Майдану, я можу вам пояснити, чому. Ігор, давайте відповідь. Почерти. Для тебе важлива думка. Давайте я буду казати, що я хочу сказати, а не те, що ти. Давайте я скажу те, що хочу сказати я. А не те, що мені нажовують інші люди. Можна я скажу? Хватить чого? То що ти регулярно будеш казати мені, чому? Свобода, сьогодні свобода, Ноняка. Так. Ноняка? Сотня Михайла? Да. Сотня це зараз Ноняка. Він заступник Міністерства доходів зборів. Він заступник. Бореться проти корупції? Да, бореться проти корупції. Україні. І всіх поставить по новому. Оті морди, що були, так і ставили. Якщо ви хочете казати про Ноняку, то я вам кажу на всю країну. Його виживають звідтіля, бо він дає показники по розкриваємості злочинів. Хто виживає? 5 минут толкується. Я ще раз кажу. Давайте я буду казати що-небудь. Хоч що-небудь казати, ви мене не перебивайте. Я буду. Можна я буду думку висловлювати? План у вас а що є? Тоді? Є. Є. Давайте план. Я ще, давайте, Рада. Дайте мені сказати, що не я думаю. Тут, можна я скажу те, що я думаю, а не те, що ви хочете, щоб я сказав? Ні, так кажіть. То ви ж мене перебиваєте. То я ще раз кажу. Давайте, от я, ви зачепили тут 4 питання, то я вам кажу. Наш сотник більше відкриваємость злочинів у 4-5 разів по зрівнянню з тим періодом, що це було Ноня. До нього. Ноняк Михайло. Возьміть дві. Хто його виживає? Давайте я буду кажу ще раз, давайте я буду свої думки казати, а не те, що ви хочете. Я кажу свої думки. То моя думка така. Друга думка стосовно ситуації зараз. На Майдані насправді утворилася Рада Сотників. Але вона представляє функції представницькі має не від всіх спільнот Майдану.
Давайте я буду казати. Давайте. Можна я буду казати те, що я думаю, а не те, що ви хочете, щоб я сказав. Вона що? Ну, це насправді, вона представляє думки певної спільноти. Чи сотники. Зради. Зараз. Тої, якої представляє. Але крім цього, на Майдані присутні другі спільноти, які не входять, у Раду сотників. Хто? Ні, ну а давайте, хто? Ви ж мені кажете, щоб я казав, давайте я буду, давайте я скажу свою думку. Є сотні, які, яких кордонує Парубій. Перелічіть. Скільки сотні? 17 сотня? Ну, друга сотня вже. Давайте я ще раз скажу, давайте я буду казати свою думку. Ви ж мене перебиваєте. Я так розумію, що ви хочете, щоб я не сказав те, що я хочу і маю сказати. То дайте мені балакати. Тихо, нехай скаже. Давайте я скажу. Є кількість сотень, яка представляє під координацією Парубія. Є велика частина сил на Майдані, які самоорганізовані з самого початку присутності на Майдані. Наприклад, дайте мені казати, це ж ви кажете, якщо ви хочете виступити, вставайте і балакайте. Я виступати хочу казати ті думки, які у мене, а не ті, що ви мені нажовуєте. Розумієте? То є організовані сили. Правий сектор, ведмеді і так далі. Вони також мають право висловлювати свою позицію. А ви за кого? Давайте я буду казати ще раз свої думки, а не то, що ви хочете, щоб я балакав. Вони мають. Лада Лавандон. Тепер третій ракурс, який відбувається. На нараді сотників засідання ведуться певним чином. Там взяли введення цієї процедури певні сили, практично 2-3 сотники, які управляють процесом нарад цих. І вони блокують, не дають життя іншим баченням ситуації на Майдані. Я кажу свої думки. Можна я свої думки сказати? Вони когось цікавлять? Дайте я скажу думку, а тоді ви будете мені задавати питання. Ти боїшся, що ти не боїшся? Ні, не боюсь. Я висловлюю свої думки. Вам дали слово на зборах? Не один раз. Розкольник. Давай. Я кажу про тому, що практично далі відбувається. Коли приймаються рішення певні на Раді сотників, виходимо із засідання, я балакаю із сотниками тут же. І значна частина людей каже, ми думаємо так, як ти тільки що казав. При тому, що тільки що не на Раді, вирішили, да, ну це ми так не робимо. Ти можеш наради тих людей? Можу. Мене питання можна? Да. А ми які на Раді? Тихо, тишина. На Раді дайте мені слово сказати. Слово, хлопці. У мене таке питання. З якого часу ви знаходитесь на Майдані? Ні, тишина. З 30 листопада. Добре. Зараз я скажу. Були? Вже я таку брехню чув. Ще одне. Це є брехня. Брехня. Люди, які загинули тут. І ще одне. Ніхто. Не будемо стояти. Хвилинку. Я взяв слово. І ще одне. Оці барикади будуть стояти до тих пір, і ніхто не буде їх забирати, доки не буде річниця Небесної Сотні. Ви розумієте, що ви робите? Ви вбираєте кров на шинах. Пам'ять. Мало того. Ми що мало того? От я вам кажу, відповідаємо. Ми з вами розмовляти і вашу тему не хочемо. Які зрадники? Є такі сотники. Якщо ви не хочете балакати, то так. Переліченні сили, які ти сказав, що не погоджуються із рішенням Центральної Ради Сотників Майдану. Людина сказала свою думку. От ви якось, він вже зрадник, він вже 30-го року. Ні, я не називаю так. Знову, давайте так, не ображати. Це відбувається на нараді. Те саме. Шановний, одну хвилину, дозвольте. Жіночки, підійдіть, будь ласка, скажіть свою думку. Тихо, прийдіть сюди. Щоб стояли барикади, не зачіпайте, не зачіпайте. Зрадили друга сотня, киші з Майдану. А хто так таке сказав, що ми зрадили? Ви сказали, що ви вже хочете убрати, що ви хочете підтримуєте. Говорю, ми не хочемо убрати барикади. Чого ви сьогодні акцію зірвали? Ми не зірвали акцію, вже там на місці. Чого не приєдналися? Уже під'єдналися. А, уже? Бо я думаю, що тут така сама. Барикади, щоб стояли. Ти не буде ілюстрації. Ви не балакайте, я кажу свої думки. Ти використовуєш. Я кажу свої думки.
Майдан стояв, буде стояти. Я нічого не користую. Якщо ви вирішуєте те питання, я старша людина на Майдані. Ти можеш мене покликати на ваше рішення. Чому вирішуєш? Ти до мене підходив коли? Ти з мною радився це робити? Таких самих людей поважних є не тільки ж ви на Майдані. Добре. Є багато. І ми добре. Кого знаходимо, з тим і спілкуємося. Є такі люди, які нам використали Майдан і зробили. Є, звісно. Козацьке військо. Є. Яке не зібравши козаків, що і України. Є. Не поставили професіоналів керувати військо. Так і ви хочете ні, сказати, ви я їх кинув. Давайте не казати, що я хочу сказати. Так. Я буду казати сам, що я хочу сказати. Я сказав, якщо є інші, я тут є. З 23 числа я виїхав листопада з дому. Я без виїзду тут. До мене підходили тисячі людей і підходять. І столик стоїть, ми різні питання обговоримо. Підійшли ви до мене, сказали, ми хочемо то-то, діду прийдіть, чи там пане генерале, прийдіть, і ми порадимо, що робити. Підходили? Я відповідаю вам? Продаєте сотні всіх. Так, дослухай до кінця. Скільки я маю відмусів, що сотники продавали за гроші? За які суми? Які сотні? І потім втікали додому. Хто побудував будинок? Скільки мільйонів вкрав? Не продавайтеся. Що? А парубія? До суду треба витягувати за Крим. Як вони продали? Тому що Крим можна було відстоювати. А вони дали вказівку не рухати. Далі зібрали барикаду. Терміново, бачите, день тому назад, ніч. Що було? Терміново стали барикади збирати. Що ви думаєте, люди? Барикади укріплять. Укріплять. І я кажу, давайте піском їх обложимо. Так робиться, збирається, гарно. Навіть і я так думаю. Навіть, абсолютно правильно. Навіть сідаючи. Знаєте, в чому причина? Шановний, навіть сідаючи отут на Майдані, відкрито. Абсолютно і залучаються і люди, які проходять, і тоді вирішуємо це питання разом, всі стаємо, в який день замовляємо машину. Звідти цеглинку взяли, туди переставили, замерли і так далі. Точно! Ось так воно потрібно. І я так думаю. Не так, як ти прийшов. Ні. А що ж не так? Коли я так пропоную це зробити, поставити палатку для обговорення цього, то ось я отут на раді кажуть, іди отсюда, вам не нужні твої ідеї. Поклички я, які можуть контролювати. О, і я кажу, що давайте... То я для того треба палатку поставити. Для нашої є вже палатка. Де? Вон стоїть. То це я ж тобі кажу, там проводяться інші рішення, не такі. А чому я не можу ту палатку, яку я хочу покликати? Я можу. Я вчора це сказав, то на нараді сотника кажуть, це нам не треба. О, бачиш? Вона не потрібна. А я кажу, що потрібно. А я кажу, що потрібно обговорення з киянами. Конструктивно. Я не бачу, що потрібно нараді сотники, щоб вирішувалися якісь. Давайте по телевізору, а я дивлюся. На сьогоднішній день. Скільки би ми не пропонували, це дуже важко проходить щодо там конкретних осіб, особистостей, які займають якісь посади. Тому ми вирішили тактично братися і добуватися однієї мети. От поставили за мету Литвина, нема питань, все, досягаємо цієї мети, потім ставимо іншу мету. А друге питання, яке у вас може бути, це дати шанс кожному українцю, неважливо, стояв він на Майдані, був на Майдані, шанс реалізувати себе, незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від релігійних вподобань, реалізувати себе. У нас не дає Кабмін, не дає зараз нова влада реалізації для всіх людей. От він ходить. Він скільки років?
скільки? 21 рік. 21 рік. Моняк зараз сидить. Оце я хотів сказати. Чого він тут ходить, а не в податковій міліції? Його можна навчити? Він що, дурний? Чого він тут ходить? Хайде в податкову міліцію. Звідки? Він відкояє? Ні, звідки? З Львова. З того світу. З того світу. Такого не кажи. Ви розумієте? Ні. От цю людину навчить. Ми є вчивчани, що не думають. Треба, щоб це було перспективо. Що я спіху? Нема часу. Я дух, що ти вже але ми працюємо. Ні, два питання, які стосуються. Обіграли все, наші обіграли. То ми тут до чого? Ні, сидіти, тому що вони мають самі золотники і хочуть робити, що хочуть. Але задармо ти не стоїш тут, чоловіче. Ти не стоїш тут задармо. І мене собі тріпати не будеш задармо.